природа в Польщі була дуже хороша. Там ліси були, оце, ну, як вам казати, вітрів таких не було, як тут, і морозів таких не було. А ми прийшли тут зима, оце вітри, ми не могли привикнути тут ніяк до природи, до тої. А як вам об'ясняли, зачем вам сюди потрібно їхати? Сказали, що так треба. Це земля польська, не ваша, виїжджайте до своїх українців туди, в Україну. Хотіли їхати люди? Ніхто не хотів. Ну а що зробиш? Нічого ми не могли зробити. Довго це агітували, а тоді не спрашували. Хочеш, не хочеш, пиши, зійди. А не хочеш. Там, де Карпати називають Баскидами, з давних-давен проживала західна гілка українського народу – лемки. Ця земля пам'ятає часи, коли шаленою зграєю, наводячи жах навкруги, проносилися орди зухвалих та завзятих кочевників. Лемки пережили за свою історію владу Польщі, Австрійської імперії, німецьку окупацію. Горяни підкорялися долі, піднімали голови та жили далі, займаючись своїми побутовими справами – хліборобством, скотарством, ремісництвом. Здавалося, жодне нашестя не зможе порушити склад їхнього життя, заведений батьками. Головне, що живуть вони на рідній землі, а вона допоможе. І це здавалося незмінним. Я думаю, что эти документы вы видите впервые. И если вот говорить языком документов, то, конечно, я их читаю с такой болью, с таким непониманием, как это могло происходить. А ведь это произошло. И я вам скажу, трагедия 20 века, такое всемирное переселение, можно его назвать, потому что это пол Европы перевернули. Задели судьбу каждой семьи, каждого человека. По сути, рвали по-живому, этнично с тех земель подняли, где они родились. И вдруг идея переселения, ну это понятно, что это раздел территории шел. И не хотелось, чтобы на территории, к примеру, Польши оставались исконно русские люди, исконно украинские люди, белорусы. Их просто выгнали оттуда. Выгнали, я это подчеркиваю, потому что не подчинившись добровольному переселению, я это в кавычках говорю, войска польские бросили на эти села, на эти города, которые шли вдоль границы переселения, и просто силовым методом вытолкнули с территории Польши на территорию Украины. Но я думаю, что опростоволосились и украинское руководство. Мы знаем репрессии. И репрессии по отношению к польскому населению, коренному, которое на протяжении 250 лет, 300 лет жили на территории Украины, были гражданами Украины, их тоже силовым методом взяли, вышвырнули с территории Украины. 1944 рік. На той момент історично так склалося, що споконвічні українські землі були розділені на дві частини. Лемківщина, Підлящина, Цяння та Холмщина знаходилися у складі Польщі. І там мешкало приблизно мільйон українців-русинів, а саме лемків, бойків, гуцулів. У зв'язку з цим, влітку 44-го Микита Хрущов, який на той час очолював Центральний комітет Компартії України та Раду народних комісарів України,
зробив спробу приєднання цих земель до території Радянської України. Але цю пропозицію Кремль відхилив. Було прийнято інше рішення. Лемківщина, Підлящина, Цяння та Холмщина залишаються у складі Польщі. А от українському населенню, що мешкало на цих територіях, було запропоновано залишити землю своїх пращурів. 9 вересня 44-го року Україна та Польща підписали так звану Люблінську угоду про евакуацію польських громадян з території України в Польщу та українського населення з території Польщі в Україну. Я хочу вам нагадати то, що Йосиф Сталін мав три мети, щоб переселити українців з Польщі. Це перше. Він усував велику польську опозицію, яка була громадською опозицією, яка була в Львові і в Тернополі. Це перше було. Друге було, це розбивав компактно житих українців, лемків, русинів, і таким чином створював основу для подальшої русифікації українців. Оце було три мети, які були наслідувані Іосифом Сталіним. І додаткова мета – це були до робочі руки для встановлення післявоєнної розрухи. Люблінською угодою було оговорено, що переселення повинно йти добровільно, без примусу. Тепер відомо, що добровільно покинуло свої домівки приблизно 5% людей. Лише 5% з 543 тисяч депортованих. Депортація була насильницька. Ніхто не каже, що це було вільне. Ну як же вільно хочуть люди, щоб їх розселили, родину розбили, братів, сестер порозкидали по різним районам на Луганщині, щоб вони не спілкувалися по різним областям, щоб вони не спілкувалися, щоб вони не родичались. Нам об'ясняли так, що ми, як вважалися як українці, повинні переїхати на Україну. На Україну. Не в Росію, а на Україну. А якщо ви хочете, можете брати, от якщо будете їхати приблизно через неділю, там вони назначили срок їхати, виїзд оттуда. Будете їхати, значить, тоді давайте заявлення, що будете їхати, і забирайте все, що ви можете забрати з собою. Хто не хоче їхати, значить, тоді повиганялися чамайданами і все. Тільки вже не дали нічого забирати з собою. Ми ж забрали ще, і навіть коров привезли сюди. А їм вже нічого не дали. У мене є тут сестра, от живе в Карнолібних, та, теж Лемкін там. Та їх за 2 години вигнали. Прямо хто що захватив і все, вигнали і все. Переселення проходило у різних селах по-різному. Комусь давали час на збори, а когось виганяли за годину. Спочатку людям навіть дозволяли брати з собою необхідні речі, продукти харчування, навіть худобу. Переселенцям було обіцяно, що в Україні їм компенсують всі залишені у Польщі посіви. Звільнять від податків на 2 роки. Можна буде або вступати до колгоспу, або вести своє одноосібне господарство. Після тих казочок, які нам казали, обіцянок, що нам казали, що тут буде набагато краще, що тут і землі родючі, і все, то діду, як приїхав, він не витримав такого сорому. І зразу ж помер.
Але ж не тільки він помер. Тут багато померли старих. Я відвідував кладовище цвинтарі в Дніпропетровську, Запоріжжі, Донецьку, Луганській області. І тут багато померло тих ленків, які померли в 45-му, 46-му і 47-му роках. Це були самі холодні, самі страшні роки. Помощь оказали первичную, как она говорила. Что там, мешок зерна на такое семейство. А остальное, как дом вот это дали, вот как хочешь, так живи. Дорога в Україну була важкою та дуже довгою. Переселенці їхали потягом приблизно 2 місяці. Більшість вагонів були відкритими. Коли йшов дощ, речі промокали і становилися зіпсованими. Дорогою багато зупинялись. Під час зупинок жінки готували яку-небудь нехитру їжу, пасли худобу та їхали далі. Дорога була дуже важка. Старики не могли віддержати, дітвора мала була. Тоже оце з дітворою, попробуйте в дорогі. І не мились, і не пили, і не їли. Що в вагоні нічого не звариш. А це старики не могли видержати. Ми сюди приїхали, старики зразу і померли. Місяця 3, які оце там видержали. А останні всі померли. Ну, а ми приїхали 70 сімей. А тоді було трудно, кушань не давали. Заробітку не було такого, що можна було заробити, що там по 200 грам зерна на трудодень. От можна було жити. Та й люди розбігались, хто де з зумів там і йшов. 30 сімей зразу виїхало. Куди? Хто де лучше. Риба іще де глубше, а людина де лучше. Обратно хотіли вернутися сім'ї? Звісно, хотіли. Зато і вертались, думали, що через границю пройдуть, а вони ніхто не пройшов. Всі остались там, Дрогобицькі, Тернопільські області. На Луганщину було переселено 1348 родин. Треба сказати, що тут на них не дуже чекали. Післявоєнна країна – голодно та холодно. Не були готові будинки для розміщення людей. Їх заселяли в одну кімнату по декілька сімей. Підселяли до колгоспників. Згідно архівним документам, ми можемо сказати, що на залізничних станціях після приїзду люди чекали розселення по декілька тижнів. Тому не дивно, що приблизно 80% людей втекло звідси у перші ж півроку. Та нас поселили, як ти каже, нікуди. Привезли нас в сарай з Бразоля, станція Бразоль була послідня наша. Привезли нас в сарай, а тоді розмістили по таких хатьонках, по 2 сім'ї, по 3 сім'ї. А що можна було робити в такій кімнаті, як одна кімната, а нас 20 душ. На горищі спали, вже Новий год був. Як попробував, там снігу повно на голові. І вижили. Ми приїхали сюди, голод, холод. Ну, рішили додому їхати. Правда, там і нічого в нас не було, в нашій сім'ї. Бідно жили там. Ну, а на родину хотіли їхати, там, де родився. Хоча й говорять, що родина наша тут, а ми вважаємо, що там, тому що ми там родилися. Ну, а що ж, не заїхали, хто нас пустить? Бо тут нас ніхто не ждав, хоча вони обіцяли нам до 15 гектарів землі, які ніхто не мав, що всі люди будуть, якщо хто захоче, колгоспи буде робити, якщо не захоче, буде одноосібне хазяйство мати. Скільки він мав там на Линковині землі, стільки він буде одержати, але не більше, ніж 15 гектарів. Але ж це була своя так звана агітація. Ніхто нічого не дав. І ви знаєте, що
в Білокуракинському і в Лисичанському районі людей вивезли. Степу, і вони рили нори і землянки. Тяжко. Повернутися назад до Польщі було вже неможливо. Між країнами стояв кордон. Пройти його вдалося лише одиницям. І коли лемки зрозуміли, що дороги назад немає, то вони в черговий раз підкорилися долі і почали життя у новій для себе країні. Все було чужим, багато чого незрозумілим. Лемкам, наприклад, було дивно те, що у Радянському Союзі не дозволялося відвідувати церкву. Не звертаючи на цю заборону увагу, лемківські родини щонеділі ходили до храму, що знаходився за 12 кілометрів. На початку нового життя дуже прикро було чути за своєю спиною образи. Лемків українців прозивали поляками або бандерами. І ще. Люди старшого покоління все життя мріяли повернутися назад, на землю своїх батьків. Чорні очі, чом плачете, же ще в гори не вернете. Чорні очі так плакали, же ще в гори не вертали. А я в гори поїхавам, своє село не познавам. Ліси вельки, хижинови, о повороті неє мови. Церков стара юж змучена, од наших пісні оддалена. Гроби наші юж рівняни, а цментари занедбани. Нема плоту, нема брами, ой цментарю занедбаний. А там в полі капличка стоїть. Оно бросить все, все бросить, що було нажито, і поїхати де-то в страну, нема нічого, ні грошей, нема нічого. І ще тут приїхали, тут ще ніяких урожаїв не було, не було чим робити. Коровами, тими, що корову привезли з Польщі, то за що привезли з собою корову, то спарувалися з сім'єю. І пахали ото це сіяли, і то нам казали, що на 3 роки, каже, ми вас освободимо, каже, від налогу, від всього, поки не вродило. Як вродило, прийшли за налогу, забрали, і все. Отак от, дали там по мішку зерна. Чим трудна була життя, звісно. Ну, видержали, бачите. На Луганщину було переселено більше, ніж 12 тисяч лемків у період з 44 по 53 роки. У наші дні на теренах області мешкає близько 30 тисяч лемків та їх нащадків. У 2005 році у Луганську була створена громадська організація українців, депортованих з Польщі – ВАТРА. Її мета – збереження культурних традицій, звичаїв лемків, їх правовий захист. Члени організації – відвідували Польщу, родинні місця. Щорічно на Луганщині проводиться фестиваль лемківської культури – ВАТРА. У селах Карла Лібних та Переможному були освячені каплички. У планах – відкриття недільної школи та музею. Незабаром у селі Переможному, що є центром лемківської культури на Луганщині, буде споруджено пам'ятний знак, який буде нагадувати про сльози, страждання та біль депортованих людей. На пам'ятнику також будуть слова, що є сутністю лемківського народу. Ми підкорилися долі, але не забули про матерної землі. Коли вельмішановні державні мужі підписували так звану Люблінську угоду про переселення народів, чи замислювалися вони, що за їх рішеннями та їх підписами сотні тисяч людей зі своїми мріями, сподіваннями, надіями? Чи думали, як склалося їх подальше життя? Чи знали, що 20% людей загинули у перші ж місяці переселення? Хтось не витримав дороги, а хтось
переважно старі, помер від туги за рідною землею. Чи розуміли весь відчай, коли люди з нових місць після прибуття кинулися назад, додому? А там кордон. Повернення неможливе. І покласти квіти на могили батьків можна лише подумки. І побачити будинок, в якому пройшло життя, можливо, лише у вісні. Ми самі не знаємо, хто нас виселяв. І куди ми йшли, ми самі не знали. Були агенти, які оце записували, переписували імущество, переписували землі, посіви наші. А откуда що? Я не розумію оце. І зараз даже. Де гори наші стоять до віку, там били лемки, росли їх діти. Вони плекали синів і дочок, пок неправдивий не прийшов рочок. Рідна сторона, лемківське слово, жаль мій за тобом, жаль мій за тобом.